Ужгород, проспект Свободи, 26. Адреса гуртожитку колишнього Ужгородського цегельного заводу. І хоч завод вже давно не працює, його колишні працівники по сьогоднішній день не мають змоги приватизувати свої кімнати. Ще багато років тому гуртожиток віддали у приватні руки, без відома самих мешканців. Люди скаржаться, роками намагаються приватизувати житло. Вже пройшли не одну судову інстанцію, однак, на жаль, безрезультатно. Проживши тут вже більше 20, а дехто й 30 років, навіть власника гуртожитку ніколи не бачили. Я тут проживаю 37-й рік. Я не можу не приватизувати, не ремонт, нічого зробити в даний момент. Хочемо, щоб всі, всім людям, всі хочуть проживати. 25 років тут проживають люди, декотрі до 30. Діло в тому, що дим як продавали, продали з нами, не согласували, нас не попередили, нам не предложили викупити кімнати. Продали нас разом з домом. Ми й господарський суд тут судився, і в Львів наш адвокат, ми мали адвоката, їздив. Коли їздив, нас обнадіжив, що він виграє, а поїхав там тюті-муті і приїхав, що ми програли. Ми нігде. Ми ніхто, та й все. Полегшити ситуацію з приватизацією осель гуртожитку повинен ухвалений Верховною Радою законопроект, за яким громадянам, які протягом тривалого часу прожили в гуртожитку та були вселені туди на правових підставах, повинні видати, якщо їх немає, нові ордери на поселення. Ці ордери – один із головних документів для подальшої приватизації, розповідає громадський активіст Олександр Волосянський. Зобов'язано органи місцевого самоврядування протягом півроку видати тим мешканцям, які проживають уже більше 5 років в таких гуртожитках і були законно поселені на підставі ордерів або договорів найму, але наразі немає цих ордерів або договорів найму, видати нові ордери або договори найму. Ордери на поселення або ж договори найму стали головною перепоною у приватизації гуртожитків. Навіть якщо гуртожиток і переданий у комунальну власність, без вище згаданих документів, приватизувати своє помешкання мешканці могли тільки через суд. А це, як показує практика, справа не одного року. Наприклад, уже гуртожиток комунальній власності. Мешканці подаються окремо кожен на приватизацію своїх кімнат у гуртожитку. Але ордера немає, це обов'язковий документ для приватизації. Тоді міська рада давала відмову, і кожен мешканець мав іти окремо в суд і в суді доводити, що він прожив більше 5 років. А тепер оцей момент полегшили, бо суд це довго, і для кожного це накладно і так далі. Прийнятий законопроект, на думку Олександра Волосянського, дасть можливість прискорити передачу в комунальну власність гуртожитків з подальшою їх приватизацією мешканцями. Наразі лише тільки в Ужгороді цей шлях проходять близько 5 гуртожитків. Багато ж хто роками, відвідуючи судові інстанції, таки домігся приватизації помешкання.